прямому ефірі новини. Вітаю вас. До кінця тижня на вимушених канікулах будуть учні 23 шкіл області, розповів Суспільному директор Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Володимир Буняк. Причина – підвищення рівня захворюваності на грип та ГРВІ. Також з метою недопущення поширення гострих респіраторних захворювань серед дітей призупинено проведення масових заходів в освітніх закладах. У Барському районі 3 школи, Піщанському – 3, Мурано-Кроловецькому районі – 3, Тростянецький район – 1, Крижопільський район – 7, Іллінецький – 1, Радівський район – 1 і Жмеринський район – 1. За словами Степана Томана, завідувача відділу обласного лабораторного центру, наразі у Вінниці рівень захворюваності на грип та ГРВІ на 11% нижче під порогу, по області – на 6%. Карантин запроваджують в окремих навчальних закладах. Рівень захворювання в цілому по області на 6% нижче порогу. Територія районів спостерігається незначне зростання захворюваності в окремих, навіть в окремих населених пунктах. І якщо відвідування школи не відвідують 20 і більше відсотків дітей по причині захворюваності, рішенням комісії ТЕБ-ТМС вводяться ось такі обмежувальні тимчасові заходи. Три дні жалоби у зв'язку із смертю бійця Андрія Ведишина оголосили в Тульчинському районі. Військовослужбовець 131-го розвідувального батальйону загинув вчора на Донеччині. Троє із 9 бійців, які вчора отримали поранення поблизу населеного пункту Піски з Вінниччини, всі вони теж 131-го розвідбату, члени громадської організації «Лютич». Наразі хлопці знаходяться в шпиталях. За словами очільника «Лютича» Романа Яковлева, двоє хлопців у вкрай важкому стані. Є підозра, що можуть ампутувати кінцівки одному, оскільки сильні ураження, руку і ногу можуть ампутувати. Другий може втратити око, також у нього сильні ураження по тілі, шию сильно заділо, кість заділо. Третій, слава Богу, більш-менш порівняно з попередніми, більш-менш нормально, але також жить зараз в лікарні. Вони в нас тривалий час були інструкторами для молоді, проводили заходи в школах. Потім вони вирішили йти вже в 131-й, оскільки Женя, той, у якого проблема з оком, він вже рік відслужив. Я вже третій в нього рік пішов на служби. А ще наших два хлопці, це два ліпших други, Василь мав бути рік, як він служить, а Володимир служить півроку. Нагадаю, за повідомленням штабу операції Об'єднаних сил, вчора ворог застосовував міномети калібру 120 мм та 82 мм, а також протитанковий ракетний комплекс, гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. 11-класник Любомир Янюк, який вчора отримав 70% опіків тіла внаслідок ураження електричним струмом, наразі прооперований і знаходиться у важкому стані. Про це Суспільному розповів завідувач опікового відділення Василь Нагайчук. За словами речниці Нацполіції області Анни Олійник, 9 березня підліток піднявся на пасажирський вагон на станції Вінниця-Пасажирська, де його і вразило струмом. Більше знає Олена Карбівська. Біля входу до опікового відділення зібралися однокласники та друзі 17-річного Любомира Янюка. Вони зорганізували збір грошей. Гроші навіщо потрібні? Для чого сказали ті операції? Лікування, реабілітації. А скільки? Точної суми немає. Біля сина постійно сидить мама Зоряна Лук'янова. Каже, 9 березня разом із Любомиром на Вінницький вокзал пішло ще 5 друзів. Коли стався нещасний випадок, четверо втекли. З Любомиром залишився друг Костянтин, додає Лук'янова. Це його не однокласник, це його друг. Як виявилось, настоящий друг, дитина, яка була до 7 ранку, і подзвонила мені, і тато його був. То я їм дуже вдячна. Тому що ми тільки приїхали зранку з Києва. Любомира в опікове відділення обласної лікарні імені Пирогова доставили о 10:30 вечора у вкрай важкому стані, розповів завідувач центру термічної травми та пластичної хірургії Василь Нагайчук. Він отримав не просто опіки окропом 100 градусів, а 27 000 вольт, електродуга, на площі до 70% поверхні тіла.
Він фактично отримав два смертельних опіки. Учора ввечері на сторінці школи номер 23 у соцмережах розмістили повідомлення про те, що для Любомира необхідно здати кров. Цитую, дуже терміново, на завтра потрібно 20 донорів крові, учні старших класів та батьки. Сьогодні зранку в обласний центр служби крові прийшли більше 40 людей, серед них вінничанка Софія Косяк. Я ніколи не здавала раніше до цього. Як дізналася, що така проблема, то я почала і шукати людей, ті, які можуть прийти сьогодні, але так вийшло, що всі, хто прийшли, вони не змогли здати кров через те, що по певним причинам. Заступниця директора обласного центру крові Олена Зеленська каже, у них є достатня кількість заготовленої плазми крові і показує холодильник, де та зберігається. Ось тут ви бачите, по групам перша мінус, перша плюс. На офіційному сайті «Укрзалізниці» розміщено повідомлення. Ввечері 9 березня на станції Вінниця-Пасажирська підліток піднявся на пасажирський вагон та отримав ураження електричним струмом з опіками 2-3 ступеня. На станції ж міста Вінниці про випадок нічого не відомо. Телефоном розповів головний інженер Василь Мельник. У поліції кримінального провадження не відкривали, каже речниця відомства Анна Олійник. Був нещасний випадок, він разом зі своїм другом прийшов на залізничній колії, друг залишався на місці, а він піднявся на дах вагона пасажирського потягу і намагався зробити селфі. Був уражений струмом. Кримінальне провадження ми не відкривали, оскільки це нещасний випадок. Ми проводимо роз'яснювальну роботу і також в цій школі буде проведена додатково ще роз'яснювальна робота з учнями. Дитячий психотерапевт Тетяна Окаєвич каже, на такий вчинок підлітків штовхає бажання виділитися та привернути до себе увагу. Діти намагаються донести, що я успішний, я важливий і поміть мене, побач мене, я тут є. Любомиру Янюку зробили першу пересадку шкіри, він у важкому стані. Олена Карбівська, Юлія Вознюк, Валерій Черкашин, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця. 230 учасників із 13 областей України. У Вінниці розпочався відкритий чемпіонат зі стрибків на акробатичній доріжці. У ньому беруть участь хлопці і дівчата віком від 12 років. Виконувачка обов'язків директора дитячо-юнацької спортивної школи Наталя Голяк говорить, ці змагання є відбірковими на чемпіонат Європи. Детальніше – Наталя Колодій. Дванадцятирічна Ольга Котик розповідає, стрибками на акробатичній доріжці займається з 5 років. На чемпіонат України приїхала з Дрогобича. Показати, наскільки ти добре тренувався і які в тебе досягнення можуть бути. В змаганнях бере участь і Анна Вагіла. Дівчина теж з Львівської області. Каже, зі спортом хоче пов'язати своє майбутнє. Додає, стрибками на акробатичній доріжці займається щодня по 5 годин. Мені це подобається, я хочу виграти Європу, хочу бути тренершою. У чемпіонаті України зі стрибків на акробатичній доріжці змагаються 230 спортсменів віком від 12 років. Втім, оскільки він відкритий, поборотись за кубок переможців мають можливість і учасники з інших країн. Цього разу до Вінниці приїхали 4 спортсмени з Азербайджану. Тому що зі соревновані в лучшому рівні, зі сильні спортсмени і, звісно ж, ми дружимо. Представник Міністерства культури, молоді і спорту Ярослав Калюжний каже, судді оцінюють не лише техніку виконання елементів, а й їхню складність. Є арбітри змагань, які ще слідкують за додатковими вимогами виконання. Ну, наприклад, там, вийшов за зону приземлення, спортсмен повинен приземлитись в певну зону. Вийшов, там арбітер робить збавку. Якщо він не приземлився в зону приземлення, також арбітер робить збавку. Тобто він слідкує за такими технічними вимогами. Вони повинні виконати комбінацію із складних елементів, завдяки підрахунку яких визначається точність виконання цієї вправи, підрахунку кількості складності цих елементів визначається переможець.
До виходу на доріжку готується вінничанин Іван Чуприна. Розповідає, стрибками займається з 6 років. На чемпіонаті Європи, який проходив 2018-го в Баку, їхня команда посіла 3-е місце. Звісно, переживання є. Не можна бути впевненим в себе на всі 100%, тому є трохи такий трепет. Я в голові у себе прогоняю всю комбінацію в деталі. І все, у мене відпускає чуть-чуть. Змагання триватимуть протягом 5 днів. Переможці представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи, який відбудеться у травні у Швеції. Наталя Колодій, Вадим Наочак. Новини на Суспільному. Вінниця. Це все, про що встигаємо розповісти на цю годину. Більше о 19-й. Тоді побачимось.